безпосередньо керівництву пологового будинку. Будь ласка. Так. Користуйтеся. Ну і відповідно весь пакет документів. На початок війни у нас взагалі не було автівок швидкої медичної допомоги. Це було нагальним питанням для нас, особливо коли розпочалися комендантська година і коли ми мали пересуватися містом, і лікарі пересуватися містом, і фахівці, яких ми залучали з інших лікарень, а також взагалі вагітні жінки, які були по місту, вони намагалися потрапити до пологу. Нам потрібна була швидка, яка б дозволила нам дуже швидко і вільно пересуватися містом. За словами директорки закладу Дарії Герман, швидка медична допомога надасть можливість супроводжувати жінок, які мають онкопатологію, та залучити більшу кількість фахівців. Ми веземо обладнання, як то портативний ОЗД-апарат, або якісь, ми беремо аналізи у них, тому важливо мати таку автівку, щоб пересуватися знов-таки безпечно містом і надавати кваліфіковану медичну допомогу. Автомобіль готовий до екстрених виїздів. Вона придбана в Європі. Перед перетином українського кордону вона пройшла технічне обслуговування. Тому автівка готова до роботи. Впевнені, що зможемо продовжити роботу і для інших наших медичних закладів. Ротарі клуб та гуманітарний штаб постійно приймають заявки від інших медичних закладів. Від початку повномасштабного вторгнення волонтери передали 17 одиниць спеціалізованої техніки. Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв.